Судова тяганина у справі смертельного наїзду на начальника відділу прикордонної служби ділове майора Вадима Березенського тривала близько 5 років. У залі засідань для винесення вироку зібралися сторони потерпілих та обвинуваченого. Йдеться про інцидент, що трапився ще 15 листопада 2018 року пізно ввечері, під час проведення сумісної з румунськими прикордонниками операції з припинення протиправної діяльності тютюнових контрабандистів. Неподалік річки Тиса українські прикордонники затримали чоловіка в гідрокостюмі із великою сумою грошей. Наш офіцер, син, брат, батько двох діток загинув у 2018 році від умисного наїзду організатора тютюнової контрабанди. Оскільки нами була отримана інформація від румунської сторони про те, що ними виявлено поблизу кордону 10 ящиків тютюнової контрабанди, і вони бачили, як особи, які, можливо, переміщували ці сигарети на їх сторону, вдалися до втечі на територію України. Наряд негайно висунувся до вказаного місця, і вже невдовзі вдалося затримати одного із людей, які безпосередньо здійснювали переміщення тютюнової контрабанди. Намагаючись утекти від прикордонників, Магей кілька разів наїхав автомобілем на офіцера, а коли не міг через нього переїхати, покинув авто і втік. Внаслідок наїзду офіцер-прикордонник зазнав важких травм, які виявилися несумісними з життям, внаслідок якого Вадим Березенський помер. Наїзд злочинець скоїв 15 листопада, через 2 дні від отриманих травм Вадим помер. Судова тяганина тривала 4,5 роки. Спочатку її розглядав Рахівський суд, далі на етапі, коли вже справа майже дійшла до завершення, її перенесли до Тячівського суду. Свою вину у скоєнні навмисного вбивства обвинувачений не визнає. Каже, що не мав наміру забирати життя охоронця державного рубежу. Я не навмисно, я не хотів би себе так стало. У судовий враг, я просив першу маму, сестри, тата пробачення. У дворі був судовий. Засідання відбувалося в режимі відеоконференції. Сторона захисту обвинуваченого наполягала на проведенні експертиз, які підтвердили невинуватість Івана Магея. Проте суд відхилив клопотання адвоката. Не доведено саме кримінального правопорушення, скоєного Магеєм Іваном Івановичем в межах санкції статті 348 Кримінального кодексу України. Під час судового розгляду справи по суті, а саме свідчень свідків Чечола, Меруці, Бегалюка, стали відомі обставини кримінального правопорушення, що не узгоджуються із змістом формулювання обвинувального акту. Сторона захисту потерпілого стверджує, що Магей плутається в показах, що вкотре доводить його провину. У нас є чітка висновок експерта, згідно якого причинно-наслідковий зв'язок є з безпосередніми фактами, які були викладені і надані матеріали кримінального провадження експерту, який вказує за наслідками наїзду транспортного засобу. Щодо, ваша честь, мотиви, мети, попередніх фактів, грошових коштів, про які вказана сторона захисту. У нас про матеріали кримінального провадження наявні наявні протоколи проведення оперативно-розшукової справи, які були безпосередньо досліджені, а також мною відповідно розписано в промові прокурора, згідно яких аркуші паперу треба звідти. І у нас під час дослідження Магей повідомляє, що дійсно знайомий і з Щербіною, і факт наїзду на потерпілого Березенського, ми його відомий, і йому абсолютно не в судовому засіданні сказано його безпосередніми словами, але переформатую, йому абсолютно все рівно, що там з людиною, яка гине. Тячівський районний суд засідав 10 разів, на більшості з яких розглядали обрання запобіжного заходу для підозрюваного. Рідні загиблого на суд не з'явилися, проте просили його розглянути справу у їх відсутності. Сторона захисту потерпілих наполягає на пожиттєвому позбавленні волі підсудного. Він тривав досить довго, багато нас викликало труднощів у розгляді даного кримінального провадження. Вони були в певній мірі і об'єктивні, і суб'єктивні. Об'єктивні у зв'язку з тим, що все ж таки мінялася територіальна підсудність даної справи, бо первинно розглядалася в Рахівському районному суді. Доказів достатньо в повній мірі сторона потерпілих, я як адвокат їхній,
вважаю, що тут достатньо доказів. Ми вислухали всіх свідків, були допитані всі свідки, досліджені як і письмові, так і відеоматеріали, подані нинному кримінальному провадженні. Вона обвинуваченого, на нашу думку, є повністю доведена. Тому ми вважаємо, що суд прийме об'єктивне і справедливе рішення. Сьогодні суд брав міру запобіжного заходу підсудного, яким Мигай Івана Івановича визнано винним у вчиненні кримінального правопорушення, передбаченого статтею 348 Кримінального кодексу України, та застосовано покарання, передбачене санкцією вищезазначеної статті, у вигляді 15 років позбавлення волі. Цивільний позов про відшкодування матеріальної та моральної шкоди в рамках кримінального правопорушення в сумі 3 730 380 гривень задоволено частково.